зібралися на такий ресурсний захід і назвали ми його «Енергія весни». Сьогодні другий день весни, і нашим керівникам навчальних закладів потрібно надихнутися енергією для того, щоб в своїх колективах також передати цю весняну енергію для нових проєктів, для нових задумів, для виконання всіх наших завдань. І також ми дбаємо про ментальне здоров'я наших працівників. І я хочу сьогодні навчитися шити, пошити екосумку, її розфарбувати, потім передати її для того, щоб її продати і кошти перерахувати на допомогу нашим ЗСУ. Тому що ми всі за перемогу весною і хочемо, щоб це найскоріше збулося. Чому саме обрали викладачів, освітян? Чому вони виготовлятимуть? Ну, чому не для дітей, не для їх батьків, не для якоїсь іншої? По-перше, для того, щоб потім залучити всіх інших учасників освітнього процесу, цим повинні перейнятися керівники закладів. А вони вже як рівний рівному вчити своїм працівникам своїх колективів, своїй родині батьківській, учнівській. Тому що всі учні 7-9 класів, а це 7,5 тисяч дітей, в нас вже третій рік навчаються на цих локаціях в МРЦ. Тобто діти вже це знають, а директори також, керівники повинні відчути, що ж роблять діти, для того, щоб знати, для того, щоб потім розказувати батькам, що їх чекає в 7-9 класі. Тому що ми плануємо надалі розвивати МРЦ в інших напрямках, і нам потрібна зворотня реакція від всіх, не тільки від учнів, від директорів, педагогічних працівників, тому що ми вже в цьому працюємо.